woman walking down the street. Pretty woman, the kind I like to meet. Pretty woman, I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Ну, застряра та Міша. Мішара? Я ніч позимодрізу, тоже зима два. Это в щеку вшей. А, машинка, да. Так, гитарец, так, я для хором. Эээ, щеку меж. 45. 45. Ну, дай ты их пасты. Кара вам ще наймари, бо тут один бузнар, чи то... О, куди ти? Я цей не можу кепі, я сьогодні з майдам. Кара ми гасить, що ми бути, чи то да. Дишіш. Дишіш, бляха, ще не бути. Майдам. Кузла сам отрисав від чей ланді. Спатимо? Ой, ще сут плага, ще не бути. Пожалію. Thank you.